Швидко переглянувши футажі, які зробив для цього огляду аналізу, зрозумів, що десь третина з них зроблена, коли Генрі, він же Індержих, за якого ми граємо, конкретно в мене забуханий насмерть. І це помітно не тільки якось косметично, як любить робити більшість розробників, коли є опція набухати персонажа. Типу екран хитається, є блюр тощо. Ні, Генрі в діалогах, якщо він напився, це буквально жанр стендапу. Тільки подивіться на це. Ще цікавіше, коли завдання пов'язані з релігією, містикою чи якимись забобонами людей у 15 столітті. В одному із завдань реально задумався, чи NPC був галюцинацією Генрі, бо той дуже захмелів. І я не скажу вам, чи була то галюцинація, чи не була, бо, по-перше, спойлери, по-друге, самостійно шукати відповідь дійсно цікаво. Якщо серйозно, це одна з найкращих відеоігр, у які колись грав. На цьому моменті ви можете йти і брати. Якщо ви граєте всього декілька годин на тиждень, цієї гри, напевно, вам вистачить на півроку-рік. І кожну хвилину ви будете кайфувати. Швидко зазначу, поки ми не почали, два нюанси. Не всі футажі будуть збігатися з тим, що розповідаю, бо реально гра гігантська, а велику частину проходив на хендхелді, без запису екрана. По-друге, будуть невеликі спойлери, а де великі, там буду попереджати. Генрі, герой, якого не шкода. У минулому відео про першу частину, до речі, подивіться, щоб розуміти контекст, посилання знизу, роздумував про те, чи розкриють сценаристи і розробники Генрі як того самого побитого життям сержанта, яким він став після подій першої частини, де був зеленим рекрутом. Відповідь – так і ні. І щоб пояснити чому, треба поділити гру на дві частини – геймплей і сюжет. Обидві частини шикарні, однак геймплейно до сержантського статусу, який він заробив в кінці першої частини, треба ще дорости, десь годин 40. І розумію, для чого це зробили, щоб гравці знову пізнали цей світ, згадали, як воно грати, і було відчуття прогресії тощо. Знов таки для цього придумали гарну сюжетну зав'язку і адекватно її розкрили. Але десь до середини гри було відчуття невеликої образи на розробників, що всі твої досягнення в минулому були нівельовані. З іншого боку, саме сюжетно Генрі таки став тим самим сержантом. What did the clean sheep say to the dirty sheep? You smell bad. Він порозумнішав, виріс фізично і ментально, пережив деяке лайно, яке загартувало його характер. І це видно зразу з перших діалогів і взаємодії з іншими персонажами. Навіть якщо Генрі не проходить перевірку на якусь навичку, провалює її, він намагається поводитись впевнено, наскільки це можливо в конкретній ситуації, а не як риба, яку викинули з води на берег, як це було в минулому. Його гумор став зрілим, а сам він реагує на різні ситуації майже як досвідчений військовий, а не щойно призваний на службу цивільний. Напевно, найкраще, що змінилося у персонажі, це, можливо, усвідомлював актор, який його озвучував. Протагоніст став розуміти, що він не герой, не якийсь унікальний чи важливий або безсмертний, що ним можуть пожертвувати, щоб врятувати якогось шляхтича чи дійсно важливу особу, що ним скористаються, якщо він буде необачним. Зник оцей дитячий максималізм та ідеалізм, який мають багато підлітків та юнаків, який часто бачив у строковиків або молодих мобілізованих, або добровольців в армії в минулому. Природне загартування, зміна моральних цінностей внаслідок отримання болючого воїнського досвіду. Ні, звісно, Генрі досі намагається, принаймні у своєму близькому колі, створити атмосферу рівності і братерства. Але проти правил того часу, поділу суспільства на класи, шляхта, духовництво, ремісники і селяни не попреш. Тут навіть є завдання, які дуже детально пояснюють різницю між цими станами. Здається, що багато хто не висвітлив конкретно цю тему ані в оглядах, ані в обговореннях гри, а даремно. На мою думку, це буквально одна з трьох найважливіших тем сюжету гри, принаймні в першій половині. Внутрішня психологічна боротьба протагоніста, питання «Хто я?».
простак, ремісник, шляхетний воїн чи людина господня. Бо в кожній з цих ролей Генрі опинявся, навіть проводив літургію в першій грі, коли священник Богута був надто п'яний і треба було його підмінити. Не робить ситуацію краще і його побратим Ян Птачик, підкидаючи хмиз в полум'я роздумів і кризу свідомості. Ян – це єдина людина, на яку Генрі може реально опертись. І коли між ними виникають конфлікти із різних причин, Генрі опиняється в дуже неприємних ситуаціях, тому що його психологічної опори немає. Те саме стосувалося б і Птачика, якби не його надуте его, статус шляхтича і до кінця не засвоєний досвід воїна, який Генрі осягнув значно краще. Універсальний солдат-аватар. А тепер давайте про слона в кімнаті. Як мені вдалося зробити з Генрі хронічного алкоголіка-аватара? Проста відповідь, тому що в грі це можливо, а я люблю тестувати гру на різні крінжові ситуації. Складна відповідь. Візьмемо першу частину, її можна було пройти кодком за прямолінійного воїна, особливо не замислюючи, що і як робить протагоніст. За винятком декількох секцій, гра це дозволяла. Моє перше проходження частково до середини гри було саме таким, а потім усвідомив, що це найменш цікаве проходження, в якому тебе не нагороджують за цікавість. І вже на друге проходження по-справжньому зрозумів багато чого, що пропустив. Читання, алхімія, полювання, красномовство – усе це додавало грі відсотків 20-30 у сюжеті і можливостях проходження. Але і тут біда. Була одна навичка, яку стабільно пропускав через власні заморочки, ну і тому, що її використання в грі не було обов'язковим. Пияцтво. Так, тут є така навичка. І навіть складна система бафів, дебафів під час п'яніння. Та завдань, пов'язаних із цим, кіт наплакав у першій частині. А вже у другій частині все змінилося. Тепер пияцтво важливе. Для соціалізації, проходження складних завдань і в основному і в додатковому сюжеті, самі бафи і дебафи стали значно більше впливати на геймплей. І от застрягши на черговому завданні, де аж декілька перевірок підряд на пияцтво, пішов проходити гру далі в інших сюжетних арках, і попутно постійно випиваючи. Саме так пияцтво і прокачується. І в реальному житті теж. Тому друга половина гри, а точніше футажі звідти, вкрай, так би мовити, цікаві. Але я прорахувався. Але де? Алкоголізм. Мій Генрі офіційно став алкашем, який постійно хоче пити. І є дебафи по 30% на основні характеристики, а це дофіга. Спочатку намагався прокрутити час, щоб Генрі позбавився дебафу. Потім якось грав, потім нарешті зрозумів, що це з***па, і почав готувати зілля, що знімають алкогольний синдром хоча б на півігрових дня. Наварив їх штук 50. А проблема ж тут і в тому, що зберігати гру вручну найбільш комфортно шнапсом, в якому є алкоголь. Тобто, зберігаючись, давав Генрі змогу знову відчути бажання піти в запой. Потім знову навертав місцевого антипохмеліна і так по колу. Для чого вам це все розказую? Тільки зараз у мене промайнула думка, що можна було зчитерити, якось прибрати алкоголізацію Генрі читом або модом. У грі, в моменті, взагалі про це не думав, незважаючи на те, як мене тоді дратував мій протагоніст-аватар. Бо гра працює на занурення. Її системи комплексні, а механіки переплетені наче тугий клубок. Пияцтво – найменш використовувана навичка в грі, однак як намучився з нею до, під час і після прокачки. І це був офігенний досвід, фановий. Особливо, коли під сильним градусом тіло Генрі хиталось наче в шторм на кораблі, а я знову загубився в архітектурних лабіринтах одного з замків. І вдирався в закривавлених латах у кожну другу кімнату, будив, лякав людей, пердів, ригав і якось із 5-ї спроби знайшов своє ліжко. Симулятор аватара як окрема частина гігантської гри. І так тут у всьому. Щоб
б ви не робили, яке б завдання не взяли, а можливо просто досліджуючи світ, ви постійно користуєтесь різними речами та явищами в грі. Ваші характеристики і навички постійно працюють десь на фоні. Прокачуються чи зазнають шкоди, як от від розтягнених зв'язок, кровотечі, отруєння, недосипу, голоду чи похмілля тощо. І найголовніше в цій складній системі вона вас не змушує в себе грати. Вам не треба запам'ятовувати цифри, описи, якісь схеми, що сила впливає на отакий демедж зброї, а живучість на смужку витривалості. Ви просто постійно щось робите, світ на це якось реагує, зазвичай дуже реалістично. А ви, користуючись логікою, причинно-наслідковим зв'язком і здоровим глуздом, ідете далі в сюжеті чи дослідженні. Незважаючи на те, що тепер Генрі досвідчений сержант, ви продовжуєте вчитись. Наприклад, мені знадобилось годин 30, щоб протагоніст знову доріс до рівня кінця минулої гри. І тут я помітив, що з'явилися нові перки за начитаність. Так, наприклад, я відбрехався від страти за масове вбивство, просто розказавши неграмотному вартовому, що взагалі-то шановний. Процедуру страти затверджує головний ріхстарж у презі. І що спочатку вартовий повинен подати письмовий запит із описом моїх злочинів і чекати відповідь протягом місяця з дати подання. Ну, вартовий розгубився і попросив чекати і нікуди не йти, поки вони це роблять. Хе-хе, так маніяк-убивця Генрі знову зайнявся своїм промислом. Інколи обожнюю бюрократію. Протягом усієї гри у вас буде це відчуття комплексності, що все на все впливає у цій грі, наче ідеальний механічний годинник, який роками створював старий досвідчений майстер. І в цьому механізмі ви один дуже важливий гвинтик, так би мовити. Я маленький гвинтик. Водночас сценаристи і розробники зробили титанічну працю, щоб всі ваші навички, все, що ви засвоюєте, робили з вас досвідченого користувача системи в цій самій системі, не відриваючи вас від ролі сержанта, який прохавав це життя і намагається в ньому крутитись як може. Достатньо сказати, що мені не подобається абсолютна більшість ігор з геймплеєм виживання. Коли треба слідкувати за рівнем голоду, сном, станом екіпіровки, її зношеністю чи ступенем загостреності леза меча та іншим. Бо мене це дратує і забирає цінний час за грою, який я міг би витратити на сюжет і бойову систему. Тут мене неможливо було відірвати від алхімічного столу чи ковадла, поки не закінчаться ресурси на крафт. А за здоров'ям Генрі я слідкував, наче за станом близького родича, що хворіє на алкоголізм і потребує уваги і догляду. Так, усе круто та імерсивно. Комічні ситуації. Коли виходить така гра з багатим відкритим світом, який реагує на тебе, хочеш не хочеш будуть з'являтися різні прикольні ситуації у грі, які потім розбирають на меми. Наприклад, досі дуже сміюся з RDR 2, де один із гравців заманив алігатора з південної частини карти на крайню північну точку, де є лід. Напевно, на це пішли години реального часу. І алігатор, видершись туди, забуксував на льоду за всіма правилами фізики. Це вражає. І в KCD 2 у мене теж були смішні ситуації. Так не розрахував час прибуття в одне селище, і мені треба було перечекати ніч, поки відкриються магазини, і я здам награбоване, тобто трофеї з бандитів місцевим баригам. Замість почекати кнопочкою, я вирішив поварити зілля. На щастя, біля лавки алхіміка прямо на подвір'ї була літня кухня з алхімічним столом. Важливо, не закрита і не приватна територія. Ще й сад поруч, де можна збирати трави, не відходячи від каси. І от ніч на дворі. Спокійно варю зілля, нікого не чіпаю, качаю навичку, готую партію бутилів на продаж. І тут чую крики. «Ану стій! Що ти тут робиш? Вимітайся!» Спочатку подумав, знову алкаші біля таверни б'ються. Так, тут таке буває. Але ні, крики продовжувались. Думаю, вартовий забагував, кричить у пустоту. Круто, перший реальний баг, який побачив в грі за 20 годин. Встаю з-за столу і бачу, що він волає на мене. Типу, придурок, ти що тут робиш? Іди звідси. Вийди отсюда, розбійник. Та йди вже, господі ти. Іди гуляй, господи. Починаю відходити, він майже зразу втрачає інтерес. Підходжу до столу знову, він розвертається на шум. Ти що, глухий? Пішов звідси.
І так рази 3. Цей момент, до речі, бачила редакторка, як я на кортах намагаюся якось обійти цього йолопа і знову стати за стіл. Це вже було чисто принципово. 2 хвилини реального часу під сміх редакторки навертав круги біля вартового і нарешті він пішов. А я якраз до цього підвищив рівень алхімії і був дуже роздратований. Подивившись з-під лоба на редакторку, сказав: «От гадон, я тепер завжди буду варити зілля вночі». І взяв навичку учень-чорнокнижника, яка дає значний бонус за варіння зілля вночі. Отак, одна ситуація спричинила імпульсивний вибір навички, яка вплинула на все моє подальше заняття алхімією. Відтоді варив тільки у темну пору доби. Say my name. I'm the cook. Інша ситуація прямо містична. Так досі і не зрозумів, чи я дурний, чи лижі не їдуть. Тобто баг це чи фіча. Невеликий спойлер побічного завдання, можете переходити до наступного розділу, якщо не хочете чути. Замовив мені один вартовий голову місцевого бандита Чиряка, специфічного актора, який виряджається монахом і так заманює торговців і мандрівників у засідки біля дороги. І от мене такий монах і зупинив. І це було б ще одне завдання з розряду «вбий, принеси доказ», якби монах не виявився мазохістом-самогубцею. По-перше, він зразу почав на мене кричати, як і той вартовий в ситуації з алхімічним столом. «Йди звідси, не заважай, бомжара чортів!» Що вже мене тригернуло. По-друге, коли почав його бити, він нічого не робив, як і його товариші по ремеслу в кущах. Уже потім дізнався, що після сутички один із них повинен втекти, і Генрі має відстежити його до табору бандитів, де знаходиться реальний головний священник. Але в той момент не знав це. Так мені зустрічалися гопстопери невдахи ще раз 7. І щоразу відбувалося те саме: вбивство, відсутність прогресу квесту, купа луту, який насув найближче село, продати баригам. В якийсь момент мені це остогидло, і я прочесав весь ліс у пошуках того самого монаха. І знайшов. Як зрозумів пізніше, ці всі священники – це учні того оригінального актора-бандита, які відпрацьовували цю тактику гопстопу за його схемою. Але чому вони не нападали на мене, навіть коли їх бив, і чому їх було стільки десь в районі взводу? Що з луту, що з них продав, зміг назбирати, напевно, 1010 грошів, досі для мене загадка. Прогрес ПТСР. Але окей, давайте перейдемо до чогось більш серйозного. Одним із важливих аспектів першої частини, разом із метафоричною і реальною подорожжю Генрі від рекрута до сержанта-зброєносця, була тема його сильної психотравми, яка і призвела до посттравматичного стресового розладу. Про це можна було тільки спекулювати в першій частині, бо вхідних даних було недостатньо. Тут сценаристи постарались, і катсцен, ситуацій, діалогів, які позначають саме цей діагноз ПТСР у протагоніста і його копінг з цим станом дуже багато. Якщо ви дасте обидві частини KCD ветерану війни з подібним діагнозом, імовірно почуєте від нього: так, десь приблизно це відчуваю після демобілізації. Чому тільки імовірно? Тому що деякі аспекти тут значно прикрасили, намагаючись підтягнути психічний розлад під сюжет самої гри і спокуту Генрі. Не хочу спойлерити закінчення гри, але одне скажу точно: копінг, який проявляє протагоніст щодо свого стану та тих подій, які він пережив, реалістичний тільки в межах гри і усвідомленні того, як люди жили, воювали і хворіли в середньовіччі без сучасної медицини, зокрема психіатрії. Що це означає? ПТСР відносно новинка в діагностиці. Цей термін з'явився тільки наприкінці минулого століття. До цього, як його тільки не називали, наприклад, шелшок, тобто шок від обстрілу, контузія. А ще раніше, в давнину, такий посттравматичний стан взагалі відносили до езотерично-релігійних станів. Мовляв, воїна захопили демони війни, чи він нагрішив на війні і Бог карає його безсонням, кошмарами, неприродніми реакціями тощо. Як варіант, ще казали «такий воїнський характер» або «з війни всі такі повертаються, не парся, це норма». І не забуваємо, що ми говоримо про часи, де 30 років не молодість, а вже справжня зрілість. Звичайні воїни не лицарі. Тоді жили не так довго, тому більшість проблем, що супроводжують ПТСР зараз, не були такими поширеними. Бо багато хто банально вмирав раніше, такий був час. Тут починає діяти тогочасний коупінг.
Якщо ти не розумієш, що твій стан незвичний або немає того, хто його діагностує і лікує, значить треба справлятися тим, що є в наявності. Одна з причин, чому згадав про пияцтво, абсолютна більшість досвідчених воїнів у грі – алкоголіки. Особливо це видно в другій половині гри. Якщо це бувалий воїн, в нього завжди буде катсцена чи діалог, де він на підпитку до чи після якоїсь битви, іноді навіть під час. І це реалістично в історичному аспекті. Алкоголь реально допомагає в дуже короткій перспективі із більшістю симптомів ПТСР, пригнічує їх. Потім, правда, у середньостроковій і довгостроковій перспективі він тільки посилює їх. Ще й органічне ураження центральної нервової системи можна отримати докупи. Але кого це могло хвилювати в середньовіччі, де культура споживання алкоголю в суспільстві засвоюється з пелюшок? Про що, до слова, буде купа завдань і активностей в самій грі, які пояснюють культуру і традиції виноробства в Європі. Друге, що допомагає покращити стан – соціалізація і споріднення з іншими воїнами. Багато ветеранів називають підвищену тривожність, її різні прояви, як один із основних для себе симптомів ПТСР. Не скажу, що клінічно це правильно, але це те, що відчувають демобілізовані. А чому найчастіше виникає тривога? Правильно, через відчуття невизначеності, нерозуміння свого стану. Середньовіччя. Як ти дізнаєшся, що з тобою? Що це за флешбеки? Правильно, від інших воїнів. Цей метод разом із алкоголізацією і релігією був основним для покращення стану до створення сучасної психіатрії. Бо хто як не більш досвідчений боєць за кубком меду чи вина, розкаже тобі, що переживає те саме, поділиться своїми особистими методами протидії ПТСР, а також буде поруч, якщо тобі стане погано, і допоможе. Бо йому колись так само допоміг інший, ще більш старший боєць. І так воно тягнеться здавна, принаймні серед тих, хто вижив. Ну і треба сказати, що спосіб не такий ефективний, якщо говоримо про давнину, бо закріплював нормалізацію симптомів ПТСР. Ми всі прийшли з війни такими. Це нормально. Давай вип'ємо ще і стане легше. У наш час спілки ветеранів, психотерапевтичні групи є доволі вагомою частиною реабілітації. Навіть мої колеги, які більш схиляються до доказової медицини, погоджуються, що навіть сам обмін думками про стан, пережите психотравми, навіть не у психотерапевтичній групі, може якоюсь мірою покращити стан, особливо якщо поєднувати з медикаментозним лікуванням. Третє, що допомагає воїнам бороти ПТСР у KCD-2, це кохання. Тут більшою мірою це про осісти на якійсь ділянці землі з турботливою жінкою на якийсь час. Так воїн забезпечував собі спокій, якусь монотонну цивільну діяльність без тригерів і мав сім'ю. По-перше, воїн – це не найгірший статус для жениха. По-друге, воїн, який вижив, щось заробив у походах і воєнних кампаніях. Генрі про це все, до речі, систематично думає і навіть помалу обирає кандидатуру, з якою можна одружитись. Бо з його бекграундом, вдачею, грошей він заробив немало. Та й ремісництво добре знає. Взагалі, дружини ветеранів є дуже важливою частиною реабілітації ветеранів. Без них багато хто з нас уже ліз би в петлю. Увага, спойлери для тих, хто не грав у першу частину. Останнє, четверте, що допомагає Генрі, на мою думку, це найменш реалістично, а саме галюцинації. Точніше те, що гравці бачать як галюцинації. Тут зараз поламаю багатьом розуміння сюжету, але як би не були схожі всі видіння Генрі про батьків у грі, їх джерело різне. Перше – це флешбеки. Симптом ПТСР, коли людина неконтрольовано переживає травматичні події з минулого. Їх провокують тригери, ситуації, речі, явища, які нагадують про ситуацію психотравми, як на початку гри. Друге – це кошмари, які з'являються у снах протагоніста. Ще один симптом ПТСР. Тут вони протягом всієї гри. Якщо дуже спрощено, свідомість намагається пережити психологічну травму, змусити її бути не такою шкідливою для людини. Тому в кошмарах частково є люди чи ситуації, що і в флешбеках. По суті, це несвідома боротьба з психічним розладом. Третє – видіння та діалоги з батьками. На мою думку, конкретно тут не симптоми ПТСР, не розлад і не галюцинації. Це просто внутрішній діалог Генрі, який він формує сам. Усе в цих діалогах натякає на те, що це такий вже більш усвідомлений спосіб боротьби з психотравмами. Чи розуміє
розуміє Генрі, що це ілюзія, навіяна ним собі самому? Чорт його зна. Ми говоримо про молоду людину, яка пережила багато лайна, війну, чимало ударів в голову та інших травм тіла. Деякі ветерани кажуть, що в них бувають схожі діалоги у свідомості, особливо з померлими побратимами і посестрами. Зазвичай психіатри чи психотерапевти не відносять таке до симптомів, бо сам ветеран розуміє, що це нереальний діалог. Це може бути частиною горювання, про яке колись робив відео на архівному каналі. Ще у Генрі це може мати подвійну природу. У певний момент це могли бути галюцинації, які потім стали частиною його коупінгу, його ілюзією, яку він сам створює і розуміє, що вона нереальна. Але вона йому допомагає. Один із дуже важливих моментів для успішної реабілітації ПТСР у ветеранів – усвідомлення цього стану і його симптомів. Генрі ж не знає ані про ПТСР, ані про те, що його стан не норма. Уже згадував, що побратими і соціалізація з ними тільки закріплює симптоми, бо для того часу це норма. Тому, можливо, Генрі обирає вірити, що діалоги з батьками в його голові – дійсність. І як спосіб подолання психотравми, спосіб жити в мирі – це ще більш-менш адекватний варіант для часу, в якому він існує. Воєнні злочини. Правильна мораль. Один із найвизначніших аспектів саме для мене в цій грі – висвітлення воєнних злочинів. Уже навіть нарахував, скільки разів гравець буде свідком, співучасником або противником подібних дій. І щоразу, так саме кожен раз, у вас є вибір. Стати на заваді, відійти в сторону чи брати в цьому жахітті участь. У мене є всі ачівки за протидію таким злочинам. Що, до речі, дуже цікаво, це те, що за статистикою Steam більшість з них золоті, тобто ті, які були у невеликої кількості гравців на момент написання сценарію. Але ачівки дають лише за декілька таких ситуацій. У самій же грі їх море. Від звичайних дезертирів, що грабують на дорозі мандрівника чи хочуть зґвалтувати жінку, до завдань, де цілий підрозділ намагається мародерити чи геноцидити село. Єдине, що ви не побачите в грі, це, напевно, воєнні злочини проти дітей, бо самих дітей у грі немає, не існує. Це, можливо, суперечливе для деяких гравців рішення студії розробника, але, на мою думку, воно і на краще. Хоча тут, напевно, збрехав, тому що будуть мінімум дві ситуації, де згадують певні події, які я не хотів би тут описувати. Дійдете до них, зрозумієте, про що я. А так, усе, що є в Кримінальному кодексі України, розділ «Кримінальні правопорушення проти миру, безпеки людства та міжнародного правопорядку» в тій чи іншій інтерпретації тут можна знайти. Особливо, якщо не ігнорувати додаткові завдання. Бо йде війна та окупація. Угорщина намагається підкорити Богемію, використовуючи своїх солдатів, мобілізованих із окупованих територій, наймитів, половців тощо. Звісно, для цих людей місцеві цивільні не є якимись цінними, тому в них тут справжнє пекло на землі. І так, багатьом українцям бачити таке буде не дуже приємно, але повторю, на окупантах можна відігратися мечем, булавою, сокирою, списом, луком, арбалетом і навіть вогнепальною зброєю, яку тоді тільки починали поштучно виготовляти. Розгулятись є де і як. Взагалі дуже важко щось аналізувати без спойлерів сюжету, тому зараз буде великий спойлер початку гри десь години 30-40. Переходьте до таймкоду далі, якщо не хочете чути. 3, 2, 1. Весілля – один з найбільш мемних квестів всієї гри, бо це основне завдання і більшість гравців до нього добралися. Саме тут сценаристи показали, на мою думку, вищий пілотаж своєї роботи. Щоб потрапити на весілля, багато не треба. Треба пройти одну з двох сюжетних ліній на кілька годин. Однак, тоді ви пропустите багато цікавого. Не рекомендую. Якщо до весілля помандрувати, виконати необов'язкові завдання, то на самому івенті ви будете знати майже всіх гостей. Того ви врятували від зграї вовків, тому ви допомогли здійснити мрію. Третьому стали другом, четвертий завдяки вам вирішив суперечку, яка тривала поколіннями тощо. І ось тоді якраз стає цікаво. Бо ваше основне завдання шкодить гостям
на весіллі. Не всім частині, яка живе в цьому маєтку, і щоб пройти основне завдання повністю, як здається гравцю, йому треба допомогти вирізати всіх, з ким він подружився і кого сприймав як гарних людей. Спеціально пройшов це завдання 2 способами, щоб впевнитись у дечому, і в одному з них відбувається реальна різанина і масове вбивство невинних цивільних, яких знає протагоніст, з якими познайомився гравець, яких можна врятувати, якщо тільки обрати правильну сторону. Коли побачив це, не міг повірити, що у розробників вистачило сміливості показати це без цензури, детально. Звісно, ми з вами добре знаємо, що в реальності може бути значно гірше. Але це відеогра, є межа, яку розробники намагаються не проходити, показуючи жахи війни. Бо декому, я б навіть сказав багатьом, і це буде занадто. Водночас тепер, коли ви хочете донести якомусь геймеру не з України, що роблять росіяни на нашій землі, у вас є приклад із KCD 2. Звичайно, не він один, але цей, напевно, найбільш повчальний для іноземців. І впевнився, що сучасні розробники можуть робити ігри з правильною і дуже крутою мораллю. Просто для цього, як то кажуть, потрібні яйця, які десь загубили такі розробники, як BioWare, наприклад. Хе-хе, жартики про трансгендерів, поняли? Потеряли яйця під час транспереходу. Не журіть діда, яке життя, такий гумор. Краще подивіться відео рептилоїда про трансгендерів. Так ти мені заплатиш за рекламу. Мені пенсію затримають. Все, я пішов, там акція ВТБ скоро закінчиться. Взагалі, вже давно робив повний розбір на архівному каналі цієї теми про воєнні злочини з класифікацією і прикладами з ігор і реальності. Але якщо захочете, може обновлю його на цьому. Що ж до психіки Генрі, вже казав, що в цій грі доволі багато тригерів його ПТСР. Як-не-як його пригоди почались з того, що половці вирізали майже все його село. Якщо бути неакуратним, вибираючи як і що робити у схожих ситуаціях, звісно, психічний розлад протагоніста тільки погіршиться. Але знов-таки, гра гігантська, багато хто ще не пройшов, тому спойлерити не буду. Психічні розлади та соматичні захворювання в грі. Оу бой! Якщо ви дотичні до психології, психіатрії або взагалі медицини, ця гра абсолютно вам зайде. У цій грі ви знайдете прямо цілий спектр діагнозів і станів із психології, психіатрії, деякі соматичні хвороби і те, як з ними справлялися в середньовіччі. Звісно, без дуже глибоких деталей, але розкриваючи суть. Просто не уявляю, скільки сил витратив Вавра і команда сценаристів, працюючи зі старою літературою, фольклором. Та що там, він змусив дизайнерів знайти найактуальнішу мапу зіркового неба Чехії 15 століття. Я не жартую. Те небо, яке ви бачите в грі, максимально наближене до того, яке бачили слов'яни ще 100 років тому. І звісно, так і з більшістю деталей у грі. Так, можу рекомендувати 2 конкретно моїх улюблених завдання, пов'язаних із психіатрією. Паща пекла і грім камінь. У першому випадку нам показують шизофренію і релігійні марення. Можливо, комплекс Месії, але тут не впевнений, бо проходив цей квест лише один раз і, на жаль, пропустив один важливий діалог. У другому випадку складно визначити точно, бо симптоми натякають на декілька діагнозів одразу, але припущу, що це депресивний епізод. Сам собою квест – це просто атракціон пригод, на які ти не чекаєш на його початку. Звичайно, ми вже згадували ПТСР, тут він є у багатьох персонажів, особливо воїнів. Клаустрофобія в одного з персонажів кілька раз пограє на ваших нервах. Буде чимало завдань, пов'язаних із варінням заспокійливих засобів, із м'яти і ромашки. Загалом постійна тривога, як симптом, є лейтмотивом багатьох завдань, особливо тих, які про забобони. Різні персонажі будуть бачити галюцинації з різних причин, від алкогольної інтоксикації до травм голови, струсів мозку, пошкодження центральної нервової системи. Кілька раз будуть згадувати перед і після пологові проблеми.
Зокрема, післяпологову депресію. З нею взагалі пов'язаний дуже крутий, хитро закручений квест. Певно, найсмішніший випадок, і той, який сподобається травматологам і хірургам, це квест, який починається з випадкової зустрічі, і в якому знайшлося місце тяганню мішків. Схожий квест був в Assassin's Creed Valhalla, майже на початку гри в Англії. І якщо порівнювати їх, це просто небо і земля. Якщо ви пройшли обидва, прошу підтвердити в коментарях. І це не один квест, а цілий ланцюжок варіативних завдань. Я от несподівано побачив відео проходження, де історія завершилася абсолютно не так, як у мене. Патологоанатоми, про вас в цій грі просто дофіга. Від того, наскільки важлива ваша праця, особливо в ті часи, і аж до релігійних аспектів поховання померлих. Один із таких квестів проходив, коли Генрі ледь тримався на ногах через жорстке розпивання спиртних напоїв. Гра в цей момент перетворилася на хорор у прямому сенсі цього слова. Темно, кріпово, всюди мерці, все заблюрене, Генрі ригає, а потім тиша. Атмосферно, рекомендую. Ще що дуже здивувало, є цілий довгий квест про те, як в середньовіччі боролися зі спалахами хвороб, епідемій. Що це доволі брудна робота, важка і невдячна. Ну і особливості розуміння релігійними людьми 15 століття спалахів масових захворювань. У наш час цим, до речі, займається санітарно-епідеміологічна служба. Стоп. Не займається, бо її нахуй знищили так звані реформатори. Про поступове знищення уже державної психіатрії, до речі, нещодавно робив відео. СЕС розформували трохи раніше. Дуже ймовірно, що це одна з причин, чому конкретно в Україні був такий хаос, коли почався коронавірус. Це ж так у лапках пощастило розформування санітарно-епідеміологічної служби буквально напередодні масового спалаху одного з найбільш заразних вірусів цього століття. Поки що. Ну і ще про інші теми в грі. Наприклад, тут можна відіграти польового медика, але тут не дотягнули до того рівня зображення інших медичних професій, показаних в грі. Обстежити пораненого, зробити проміжні висновки, використовуючи навички, можеш провалити і неправильно інтерпретувати, який в реальності заподієш шкоду. Опитати пацієнта, якщо солдат притомний, якщо не притомний, його побратима. Дати знеболювальне, алкоголь, перев'язати, зварити зілля чи дати те, що є з собою. Порекомендувати, як проходити реабілітацію. Є і нестандартні стани типу забою замість рубаної чи колотої рани. Повторювати зі всіма іншими. І все, що я зараз схематично описав, це додаткові завдання чи задачі. Їх всі можна пропустити. Тому, якщо є бажання і можливість, шукайте, і буде вам багато крутих емоцій. Інтерактивне кіно для дорослих. Знаєте, я от сказав, що можна пропустити дуже багато контенту в цій грі, і напевно це одна з важливих особливостей пригод Генрі. На початку гри зразу так занурився, що хвилин 10 грав у кості, щоб просто виграти ковбасу для свого собаки. А це було не обов'язково. Тоді і зрозумів, що на мене чекає надзвичайна пригода, але навіть не уявляв наскільки. І перед тим як продовжу, скажу, що в мене є ачівка, яка позначає, що гравець пройшов 95% усіх завдань. Отримав її десь на 80-й годині гри і зажурився. Подумав: от і кінець. Було круто і весело, тільки якось мало епічних завдань. Ну нічого, у них бюджет був всього 40 мільйонів, не треба вимагати нездійсненного. Як так вийшло, що награв ще аж 30 годин? А дуже просто, цей трофей «Багатий досвід» рахує кількість завдань, а не їхню, так би мовити, жирність. Залишилося всього 5%, але тільки основних завдань. І я гарантую вам, їх можна було вирізати і продавати як окрему лінійну гру на 20-30 годин. І мій коментар про відсутність епічності йде в дупу, бо саме наприкінці відбувається все масштабне та епічне. Але як розробники цього досягли? Колись була така штука як MUDI – Multi-User Dimension. Згадував про них на архівному каналі, коли розбирав жанр текстових квестів. Їхньою основною перевагою над сучасними іграми була надзвичайна інтерактивність. Світ реагував на твої дії інколи непередбачувано неочевидно, створюючи ситуації, схожі на ті, які були у Генрі в моєму проходженні.
Моди та й текстові квести у процесі еволюції ігрової індустрії програли вимогам масового гравця щодо покращення графіки і створення різноманітності у геймплеї. Бо давайте відверто, жодний інтерактивний текстовий квест так і не зміг виграти у книг відомих авторів, якщо брати сучасних типу Кінга, Мартіна, Пратчета тощо. Але для тих, хто не зміг змиритися з вимиранням текстових квестів, індустрія придумала свіжу альтернативу – імерсивні ігри, які так деталізують твої дії та їхній вплив на світ, що вони впритул наближаються до тих же мудів. Із відносно сучасних, як приклад, можна назвати Deus Ex від Eidos Montreal, або Dishonored чи Prey від Arcane Studios. Взагалі саме цю студію вважали кращим розробником подібних ігор. Однак конкретно сам вважаю найкращим прикладом Disco Elysium. Суть у тому, щоб створити для гравця два рівні наративу. Перший, який для тебе зробили сценаристи гри, а другий створюєш ти сам для себе, взаємодіючи зі світом гри. Так утворюється третій шар – унікальне проходження гравця. І от в KCD 2 і перший, і другий шар – це якраз новий, якісно кращий стандарт всього переліченого. У кожного, хто буде проходити цю гру, звичайно, будуть надзвичайні відчуття і буде що сказати про сюжет, який існує для всіх. Основний і побічний сюжет гри, який придумали розробники. Однак водночас у кожного також буде хоча б декілька унікальних історій, які він сам створив, і яких немає ні в кого більше. І коли кажу декілька, це означає, що саме стільки ти точно запам'ятаєш і будеш ще довго згадувати і навіть розповідати про них друзям чи знайомим. Наприклад, мій аватар Генрі якось набуханий зустрівся з чоловіком у Кутенберзі. Чоловік спитав його дорогу, а Генрі в'яло відмахнувся. Однак через декілька секунд Генрі зрозумів, що в нього вкрали гаманець. І я наче б мав наздогнати шельму і влупити йому по бубну за крадіжку, але не міг, бо ледь ходив завдяки високому вмісту вина в організмі. Це коротка подія на хвилину часу, але вона в мене унікальна, бо зустрів того щіпача саме тоді, коли качав пияцтво, саме в негативній фазі сп'яніння, коли неможливо бігати. Розумієте мою фрустрацію, коли зрозумів, що це падло втече непокараним? Зійшлися мій стиль гри, конкретно окрема геймплейна механіка, випадкова зустріч, і це стало історією, яка трапилась, можливо, у декілька сотень гравців із усіх. Тому і хочу сказати, що це ніби інтерактивне кіно, де ти одночасно актор і режисер. Вибираєш, куди, як і коли, навіть з якою мотивацією спрямувати сюжет. Іноді подібним ярликом інтерактивне кінцо називають у негативному значенні ігри, де навпаки мало можливостей для інтеракції, і які не впливають чи майже не впливають на фінал чи навіть те, що відбудеться в геймплейних секціях. Типу Бога війни, серії Uncharted, Horizon, Last of Us. Тут же якраз позитивний приклад такого інтерактивного кіно, де і основна історія – це шедевр сценарної майстерності на 2 мільйони слів. А з огляду на ті теми, які порушуються в грі, назвати її дорослою історією – це не сказати нічого. Війна, окупація, спокута, помста і ще багато чого іншого, доступного для повного розуміння тільки зрілим людям. Такі теми мало де показують якісніше, ніж тут. Критика. Чи є тут ліва адженда? За що можна критикувати цю гру? Мені особисто майже немає за що. Можу покритикувати її, що вона закінчилась. Це єдине, що мені не сподобалось. Це, звісно, іронія. 110 чудових годин, більшість із яких просто виривали мене з реальності. І так дуже багато. Вони спокійно могли розбити цю гру на дві, продавати їх окремо. Ніхто би слова кривого не сказав. Окрім хейтерів. Так, вони є. І продукують більшість критики щодо гри. Її називають woke, кажуть, що Вавра прогнувся, піддався трендам. Взагалі, чорну людину завезли. Жах. Давайте розбиратися. Про Деї. Зустрів 4 геї за всю гру. 2 з них антагоністи на шкалі антипатії – це Джофрі з Гри Престолів. Ще одного можна побити. Ви, до речі, без високої навички красномовства не дізнаєтесь, що він гей. Ще одного постійно принижують
принижувати, викликаючи його на дуелі, б'ючи по голові. Усі ці персонажі приховують свою орієнтацію, прикидаються гетеро, бо за це могли тоді стратити. Це гріх для церкви. І це відповідає історичним реаліям. Один із них навіть про це каже, мовляв, він хоче влади і сили, тільки щоб мати змогу робити, що хоче, і не боятись кожного шурхоту за дверима чи доносу. Спойлер. 3, 2, 1. Муса Ізмалі. Взагалі на диво гарно прописаний персонаж із історією втечі зі своєї батьківщини. Дуже гордий і пихатий. Але якщо мати красномовство на високому рівні, можна отримати купу діалогів, де сам персонаж розкриває, що хоч і сумує за рідним краєм, усе там досить неоднозначно. Каже, що навряд чи туди повернеться і що краще пожити в білій країні. Бо його батьківщина – це місце, де релігія, а саме мусульманство, програє місцевим обрядам, жінкам, що ходять з голими грудьми на людях. Всюди криваві війни та інтриги, а ціна людського життя дуже низька. Кінець спойлера. Офтоп. Знаю, будуть коментатори, які напишуть, що в Dragon Age Veilguard критикував цей аспект. Там чорні ельфи, до яких доколупався, взялися по суті ні звідки. Просто з'явилися з повітря без пояснення, як і ельфи-азійці. Просто тому що. Те саме і з Ясуке в середньовічній Японії від Ubisoft, бо виявилось, що одним із основних джерел його історичності був письменник, який вигадав факти про Ясуке на основі жменьки історичних даних, щоб продати свою книгу. Тут же Муса – це буквально представник реальних купців і знаті з північно-західної Африки та Близького Сходу, що періодично навідувалися в Європу, про що є купа історичних свідчень. Буквально в цей історичний період Піренейський півострів, де зараз Іспанія і Португалія, був мусульманським, називався Андалусія. На те, щоб ті землі знову стали християнськими, пішли століття. Називалось це Реконкіста. Почалася у 8 столітті, а закінчилась аж у 1492 році. О, якщо цікаво, в Crusader Kings 3 є навіть велика кампанія, присвячена цьому. Це DLC називається «Доля Іберії». Можна пройти її або за християн, або за мусульман. Тому не треба казати, що різниці немає, вона буквально велетенська. Повертаючись до гри, скажіть мені, в якій грі, яку можна назвати Vogue чи Деї, половина ЛГБТ плюс негативні персонажі, інших можна побити, скалічити чи вбити просто так чи у квесті, а чорношкірі розказують про свою батьківщину стільки негативу. Типу, багато хто звинувачував Вавру у лицемірстві, мовляв, прогнувся під західну адженду. А він казав, пограйте, і був правий, ніякого вовка, ідеї, який світ Бебі Інк тут немає. Бо це все передусім має на меті показати меншини як найкраще і недоторканими. Ну а тут де позитив? А я не розказав і половини гівна про цих персонажів. Це тільки те, що на поверхні, щоб не спойлерити. Один із акторів серії KCD, який грав Яна Птачика, іронізував із критики гри за гей-роман. Мовляв, гравці KCD, дівчата то мінливе, романсять у грі мене. По суті, це іронія з бро-культури, коли бро завжди на першому місці, а жінки нікуди не дінуться. Але я знаю крайніх правих і релігійних людей. Вони скажуть, от ці геї, вони у грі, а гейства тоді взагалі не було. Та і про гетеросекс там, напевно, нічого немає. Ні, по-перше, ви помиляєтесь, про геїв було відомо завжди, і вони були завжди у невеликій кількості у всіх суспільствах всіх часів. Приклад, 11 століття нашої ери. За 300 років до народження Генрі на папський престол заходить Бенедикт IX, якого пізніше як тільки не будуть називати. Чортом, посланником диявола, самим дияволом на землі. Цитую тогочасного хроніста. Це диявол із пекла, який прийшов в образі священника. Відомий Бенедикт двома значними фактами. Перший факт – постійно влаштовував оргії, у яких брали участь усі, а також використовували тварин. Вибачте, якщо хтось їв у цей час. Алкоголь лився рікою, а видовища були не для легкодухих. Так, нагадую, мова про папу римського.
Другий факт. Він був папою тричі. Його переобирали, а точніше він сам себе відновлював і закручував інтриги після недовгого папства Сильвестра III і Григорія VI. І це все засвідчили десятки осіб. Про це писали книги та історичні хроніки. Одна з найтемніших сторінок в історії католицької церкви. Тому не варто казати, що цього не було в середньовіччі. Якщо була влада і нахабство, все було можливим. Ті, хто цього не мав, як показано в грі, ховалися, бо в них не було титулованих індульгенцій або грошей, щоб відкупитись від страшного на ту пору гріха. По-друге, гетеростосунки і секс зокрема – це дуже вагома частина гри. На цьому навіть побудована механіка бафа, покращення характеристик Генрі за заняття сексом із жінками. Притому не тільки сюжетно. У будь-якій купальні, їх тут багато, Генрі спокійно може за невелику суму скористатись послугами дівчат. Дві основні кандидатки на руку і серце Генрі – це дуже комплексні персонажки, з якими, звісно, будуть інтимні катсцени. Зі своїми передісторіями, боротьбою за своє життя і місце під сонцем. Так само теми гетеросексу домінують у діалогах, особливо персонажів, для яких інтим – це важлива штука, їх тут вистачає. Починаючи з комічного про зраду та походеньки до одружених жінок, чи питання до Генрі, які частини дівчат йому подобаються більше, Попа чи груди? закінчуючи складним питанням моногамії, полігамії, фетишизму, їхніх особливостей у релігійному і культурному аспектах християнської країни 15 століття. Взагалі, мені складно уявити, як можна зробити більш привабливу гру для людей, яким не подобається, наприклад, Dragon Age Veilguard, як мені. До речі, 2-годинний огляд цього жаху можете знайти за посиланням знизу. Звичайно, були й інші скандали і намагання очорнити гру. Про те, що тут християни показані поганими. Лол. Що Генрі з Яном Птачиком можуть зароманситись, а Птачику на момент гри 15 років в історичному контексті. І це жахливо. І ще багато всього. Тут можна довго розписувати зі спойлерами, чому це все маячня, але скажу одне, пограйте і зрозумієте, що це пишуть ті, хто в ігри особливо не грають, а цю конкретну навіть не запускали. А декому з них треба йти до офтальмолога, якщо вони не можуть відрізнити 3D-модель дорослого чоловіка від дитини. До того ж, знову це фальшиве дводумство, коли вбивства, поранення, війну показувати можна і це нормалізовано, а все, що стосується сексу – табу. Якщо ж відійти від усіх цих тем і намагатись знайти адекватну критику гри, вона буде така ж, як і в першій частині. Складні бої, загалом складна система прокачки та забагато характеристик. Важко воювати проти більш ніж 3 супротивників одночасно. Дуже складно робити комбо. Є певні баги, колізії текстур тощо. Але майже все це особливості жанру та бачення гри розробниками. І те, що подобається більшості тих, кому гра зайшла. В цілому ж це шедевр. Згадайте, як вперше пограли в Відьмака 3 чи RDR 2. Для мене це Fallout 2 і Front Mission 3. Тут вас чекає приблизно той самий рівень позитивного подиву від крутості та комплексності гри. Висновки. Почну з досить неприємної штуки, яку згадував у минулому подкасті, але її треба сказати. Мене харить, як про цю гру розповідає більшість відеоігрових оглядачів, і україномовних, і англомовних. Однак цей меседж саме для наших, як від їхнього глядача. Так само казав це у відео про Stalker 2. Люди, які оглядають ігри в Ютубі. Ви не ігрові журналісти типу IGN. Ви не Legacy Media. Ви не якісь ідеальні чуваки, які мають всім подобатись. Мені, як гравцю, хочеться чути ваш голос, ваші думки, ваші відчуття про ігри. Замість цього стандартний набір. Зав'язка, сюжет без спойлерів, геймплей, механіки, відкритий світ, оцінка. І так по колу, з деякими винятками. Наче дивлюся клонів однієї людини з різними голосами і зовнішністю. Та сама стерильність, той самий набір кліше огляду, як у IGN, які вже вмирають, як і всі відеоігрові ЗМІ. Ні, розумію,
розумію, максимально нейтрально, з посмішкою, але без особливих емоцій, наче продавець-консультант у магазині електроніки, щоб сподобатись і подивилась максимальна кількість різних глядачів, від малого до старого. Але де ви в цьому рівнянні? Де ваша індивідуальність, ваша думка, ваш досвід? Ви ж не працюєте на корпорації, ви самостійні автори. Навіщо глядачам багато однакових у способі подачі інформації оглядачів? Подивився декількох, подивився всіх. До того ж, в англомовних, наприклад, є перевага у картинці, оперативності, якості звуку. Чому це все кажу? KCD 2 – це шедевр на всі часи. Про цю гру будуть говорити десятиліттями. Про неї вже кажуть як про сучасну класику. Такі ігри в своєму жанрі виходять раз на 5-10 років. Ця гра заслуговує на те, щоб про неї говорили саме так, передаючи цю емоцію захвату і зачарованості. Оглядали з різних сторін, як унікальний сапфір, який розглядає під збільшувальним склом ювелір. Замість цього стандартні огляди, які навіть мене б не зацікавили пограти, якщо б не грав у першу частину. Це просто обурливо, несправедливо. Для вас же, мої глядачі, ця гра – це обов'язкова покупка. Кажу це як ящерка, що купила гру, а не отримала безкоштовний прев'ю-код. Вона офігенно оптимізована, і багато моїх патронів повідомляють, що йде гарно навіть на Steam Deck, навіть в найбільш ранніх LCD-моделях. Вона має шикарну історію, в якій кожен знайде до чого прив'язатись. Вона коштує не так багато, але це гра на сотню з гаком годин. Відмічу, не годин грінду, не нудних годин, а саме годин, наповнених цікавим сюжетом, подорожами, дослідженнями і геймплеєм, який хоче не просто опанувати новачку, але який винагороджує гравця саме як гравця, а не умовну одиничку в статистиці продажу копій гри. Можна взяти навіть без знижки. Не пошкодуєте. Це рівень Rockstar з їхніми GTA 5 і RDR 2 і CD Projekt Red з їхнім Відьмаком і Кіберпанком. Більше додати просто нічого. Ну а трохи потім, якщо це відео набере багато переглядів і коли більшість пройде гру, вже будемо розглядати все зі спойлерами. Звісно, розумію, вже вийшло дуже багато різних відео і моє дуже запізнилось, як для сучасного темпу розповсюдження інформації. Однак в мене не так багато часу на відеоігри, як би хотілося. Ну і сумніваюсь, що хтось розглядав гру саме так, як тут. А на цьому будемо завершувати. Нагадую, у нас є Discord-сервер для платних підписників від $1, де періодично граємо в кооперативні ігри, спілкуємось на різні теми, від психології до IT. Доєднуйтеся. Канал вашої нібіріанської ящерки можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір 2 варіанти на ваш смак: Patreon і Buy Me a Coffee. Потім розрахую з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігор, звичайно українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео на платформах підтримки та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Особлива подяка. Янголи-охоронці, Володимир Іващенко, Колор, генерали, Тайрат CISO, Олександр Філоненко, Дмитро, Грінго, Сергій Білов, Комбриги, Акмаль Бафоєв, Микола Швед, Олександр Спрат, VCR, Борис Ромбульт, Саша Слюсаренко, полковники, Форфан, Алекс Вовченко, Олександр, Антон Доценко, Broken Paladin, Каптан Хофман, Дарт Некі, Дмитро Шевченко, Ексвайлер, Фануїл Шепард, Гігілес, Айві, Локсерро, НГ Арістарх, Найхткрек, Олександр Гончарук, Паразітікс, Пріма, Сер, Терон 9941, Вася 96, Вет Тейт, Ukrainian Smuggler, Ксеноморф Принцес, Андрій Ворон, Андрій Дичок, Артем Тімченко, Богдан Старовойт, Володимир Шевченко, Дмитро Куліш, Ігор Тоцький, Іван Чижишин, Кліщ, Граніт, Консорт оф Кадара, волонтери, Олексій Антоненко, Андрій Орел, Арс Тім, Барра, Богдан Цюпрюк, Капустін, Клерк, Девіл Дарксайдер, Ервін, Флешкілер, Фукват, Хантеріан, Логанс, Меткузя, Менсон, Містер Кроу, Олексій Юшків, Рікі, Роман Литвиненко, Рокс Ейха, Сергій Нікітін, Сергій Хакон, Скавен, Віталій Дзюба, Владислав Афонін, Юрій Демон 4, Артем Гринько, Желеха, Лев Кропивницький, Олексій Цабій, Святослав Жеребний, Тимур Кім, Ярослав Іванна Баглай. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.